Життя – це імпровізація, а імпровізація – це джаз. 23-24 вересня у концертній залі Вінтера 21-й фартовий джазовий фестиваль «Вінниця Джаз Фест». Ви чули, як звучить музика сучасних залізниць та урбаністичних лінощів? Як зливаються у джазовій ейфорії бандура і гітара? А афрофанк заряджає істинно новоорландською ейфорією? Вся палітра яскравих барв сучасного джазу та безсмертної класики на «Вінниця Джаз Фест 2017». Вісім зіркових колективів світової джазової сцени, культові легенди і нові імена, магічні релаксові композиції та нестримні танцювальні ритми, традиційний скандинавський джаз і справжній американський чорний свінг. Незабутня музична мандрівка від сучасного джазу України, Литви, Франції і Люксембургу, Німеччини і Норвегії, Австрії і Словаччини, до батьківщини джазу США. Культові і легендарні зірки наживо у серці Вінниці. Два дні, про які ви будете згадувати цілий рік. Бо тут і зараз все буде джаз. 21-й фартовий джазовий фестиваль «Вінниця Джаз Фест». Слухай джаз на фарт. Замовлення квитків 690 025 та на сайті jazz.vn.ua.